Підтягаємо ось тут внизу. Раз, два, кнопка знята. Знімаємо механізм. Раз, так, трошки два підтягнули. Ось, бачите, раз, все, знявся механізм. Тепер встановлюємо назад. Беремо механізм цією стороною, отак от. Не ось так, там, не ось так, а ось так, гладенькою стороною догори. І надягаємо спершу от ці два гачки, оці. І далі ось тут. Раз, два, дотиснули. Беремо кнопку. Ось так. Одягаємо ось так під кутом. Спочатку отак тримаємо під кутом кнопку, тобто, дивіться, ось так вам треба її. Тобто, ось так, таким рухом. Берете ось так її. Раз, під кутом отак натягнули, потім опускаєте. Отак трохи притиснули. Отак трішки-трішки похитали, щоб вона спіймала місце своє. І дотискаєте. Раз, два. Все, кнопка на місці.